Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «Дура Лекс Сед Лекс. Закон після деокупації». Мене звати Руслан Халапов. Сьогодні говоримо про перехідне правосуддя як інструмент подолання наслідків війни та окупації. З нами Ольга Скрипник, голова правління Кримської правозахисної групи. Пані Ольго, доброго дня. Дякую, що прийшли. Доброго дня. Перше моє питання про визначення власне правосуддя перехідного періоду. Організація Об'єднаних Націй визначає його як комплекс процесів та механізмів, пов'язаних зі спробами суспільства подолати тяжкі наслідки масштабних порушень законності в минулому з метою забезпечити підзвітність, справедливість і примирення. Якими є часові рамки цього перехідного періоду, коли він наступає, і як це буде у випадку з Кримом? Чи це одразу після деокупації, чи через певний час? Насправді чіткі рамки визначити навряд чи хтось зможе. Чому? Тому що це пов'язане, ви вже якраз сказали про те, що в першу чергу це наслідки певних страшних порушень. В нашому випадку страшні порушення прав людини були пов'язані з початком агресії. Відповідно, ми знаємо, що агресія Росії проти України почала ще у лютому 2014 року. Відповідно, у нас є певні визначені законом рамки і є рішення Європейського суду з прав людини, де встановлено, що з 27 лютого 2014 року Росія встановила ефективний контроль за Кримом. Це означає, що все, що відбувається вже на території Криму з цього періоду, це відповідальність Російської Федерації. Ось, це якщо говорити про якісь дати, до яких можна прив'язатися. Тому це не пов'язано з тим, коли конфлікт закінчиться, коли закінчиться війна. Бо, по-перше, треба бути відвертими. Ми і не знаємо, коли вона закінчиться, вона може тривати роками, вона вже триває 10 років. Тут важливіше розуміти, що це наслідки конфлікту. Конфлікт розпочався, і це вже призвело одразу до наслідків. Тому, відповідно, ми можемо говорити про перехідне правосуддя як мінімум з початку самого конфлікту. Вже тоді, в принципі, треба розбудовувати систему, яка, як мінімум, починає хоча б працювати на перехідне правосуддя. Друге, нам не треба і точно не варто чекати моменту деокупації. Він точно настане. Але це певний крок, який доволі, в принципі, швидко проходить. Тобто зайшли Збройні Сили України, звільнили там територію, але ми теж не знаємо, які сценарії. Ми не знаємо, в якому вигляді буде Крим, коли ми повернемося туди. Що це буде? Повне інфраструктурне знищення? Чи, може, будуть якісь тривати ще військові дії? Ми, розумієте, зараз це чітко не можемо для себе, тому що є певні сценарії, з якими працюють наші військові, наше політичне керівництво, але 100% ми не можемо сказати, що саме так Збройні Сили, наприклад, зайдуть. І прямо в такі часові рамки. Завдання перехідного правосуддя – працювати з цими наслідками. Наслідки настають одразу, як тільки конфлікт розпочався. І, відповідно, вже з 2014 року, власне, можемо говорити про це перехідне правосуддя. І зараз воно має тривати, незважаючи на те, чи всі території ми деокупували. Наприклад, деокупація частини Херсонської області показала, що до якихось процесів ми досі не готові. Це говорить про те, що ми маємо зробити все необхідне, тобто побудувати цю систему, яка працює на перехідне правосуддя, ще до того, як ми деокупуємо територію. Тобто ми маємо прийти вже з готовим домашнім завданням. Ми підготувалися. Ми знаємо, що робити зі зрадниками, ми знаємо, що робити з злочинцями воєнними, ми знаємо, що робити з цивільним населенням, ми знаємо, як відновлювати мовлення, що ми будемо робити, наприклад, з питанням українізації, про що зараз багато мови йде, що ми будемо робити з освітою і так далі, і так далі. Є багато складових, які мають бути зроблені зараз, не туди, коли ми декупуємо. Це буде запізно. Ніхто не зможе там чекати декілька років, поки ми випишемо всі закони. Тому зараз той час, коли ми маємо якраз займатися перехідним правосуддям. Більш того, злочини, наприклад, які тривають, вони якраз і розпочалися ще з 2014 року. І ми вже, в принципі, частину роботи зробили. Я маю на увазі як держава. У нас є розслідування, у нас є певні вже закони, у нас є певна система, яка була розбудована як відповідь. Питання в тому, ефективна вона чи не ефективна, але ми вже працюємо, в принципі, в цій парадигмі, ми вже застосовуємо певні елементи перехідного правосуддя в Україні. Ви сказали, що ми були до чогось не готові на прикладі Херсонської області. Чи можемо ми говорити до чого саме і чому?
Мені здається, один з таких ілюстративних прикладів це якраз питання дуже болюче і дуже часто політизоване. Це питання колабораціонізму. Ми якраз були до цього не готові. Деякі речі, які відбуваються от і після деокупації частини Херсонської області, потім деякі населені пункти, наприклад, Харківської або Луганської областей, показують, що, на жаль, законодавство про колабораціонізм і його практика застосування – це точно не, скажімо так, в інтересах і не відповідає тим засазничим принципам взагалі перехідного правосуддя. Тому що деякі рішення, які аналізували і мої колеги, і законодавчі ініціативи, які є, наприклад, там щодо посилення покарання і так далі, вони призводять до того, що ми караємо людей, по суті, за те, що вони намагалися вижити, а не за те, що вони скоїли злочин. Тобто є декілька прикладів і доволі відомих кейсів завдяки вашим колегам, журналістам, які висвітлили цю проблему, коли, наприклад, переслідували електрика або прибиральницю, або вона не стільки навіть прибиральниця, скільки вона просто жила в цьому районі, і вона опікувалась, громадою маленькою, на рівні декількох вулиць. Під час окупації ці люди, наприклад, залишаються там. Він, наприклад, електрик. Він єдиний, хто залишився електриком в цьому населеному пункті. Ідуть обстріли, ідуть бої. Він іде і ремонтує, намагається ремонтувати, наприклад, оці всі обладнання, яке стосується постачання електрики. Зрозуміло, що для того, щоб це робити, ти маєш якось взаємодіяти з окупаційною владою. Чи буде це колабораціонізм? Все ж таки ні. Тобто ми маємо карати тих, хто свідомо йшов на злочин, хто свідомо допомагав окупантам встановити владу і так далі. Сьогодні наші дефініції, те, як визначається перелік дій, які ми будемо вважати, і за що ми будемо карати, він дуже неоднозначний. Одна з найбільших, наприклад, проблем – це так званий економічний колабораціонізм. От, наприклад, ви розвозите хліб в окупації. Щоб розвести хліб людям, ви все одно будете взаємодіяти з окупаційною владою. Але чи дійсно той самий колабораціонізм? Чи дійсно ви хочете допомогти окупантам встановити владу? Чи ви просто хочете врятувати людей від голоду? І от цей баланс ми маємо витримати. І це принципово зараз важливо для кримчан, які 10 років під окупацією, які мають дуже довгий досвід. Херсон був під окупацією декілька місяців, і ми досі не можемо всі ці проблеми вирішити. Багато йде дискусій, як застосувати і так далі. А що ми будемо робити з кримчанами? Лікарями, наприклад, пожежниками. Як ми будемо з ними працювати? І ми ж маємо дати відповіді зараз, а не потім, коли зайдемо. Зараз, тому що люди, які чекають на Збройні Сили України, зрозуміло, вони ставлять собі питання, що буде з нами, а чи будуть нас карати? Я, наприклад, не ФСБшник, але я, наприклад, співробітник Міністерства надзвичайних справ. От я буду нести за щось покарання чи ні? І це принципово важливо для звичайних людей. За що будуть карати, а за що ні? І наскільки це буде дійсно справедливо і відповідати цьому. Нам головне зберегти людей, і зберегти то бажання бути українцями. Тому от колабораціонізм, мені здається, один з найбільших викликів і один з якраз тих елементів, який буде принципово важливий в тому, наскільки правильно ми пішли цим шляхом. Чи дійсно ми знайшли той баланс і можемо відрізняти. Тому, наприклад, багато організацій, включаючи нашу, ми критикували деякі зміни, які пропонуються до Кримінального кодексу зараз. Тому що не вважаємо, що вони допоможуть якраз зберегти, скажімо так, оце розуміння людей, що дійсно держава йде, щоб їх захищати. Тому колабораціонізм – це просто один як з прикладів. Якщо загально сказати про перехідне правосуддя, у нас, в принципі, є такі 4 напрацьовані вже досвідом, я б сказала, такі 4 ключові елементи перехідного правосуддя, на що взагалі воно. Здебільшого це про якісь масові порушення прав людини. Війна, або громадянська війна, або якісь такі страшні злочини в масштабах, як, наприклад, геноцид. Здебільшого цей термін перехідного правосуддя, воно використовується з 95-го року, і це багато що пов'язано якраз з війною в колишній Югославії, де теж були масові порушення прав людини, страшні воєнні злочини, геноцид Сребрениці і багато інших проблем, з якими треба було якось працювати. І сьогоднішній досвід міжнародний, він говорить, що нам треба 4 ключові проблеми або ключові такі треки, які є. Перше – це відповідальність за злочин. Ми маємо робити все як держава, щоб притягнути до відповідальності за воєнні злочини, злочини проти людяності і, можливо, геноцид, про який зараз іде мова, і Україна ще збирає докази того, що тут скоюється злочин геноциду проти українського народу.
Друге – це відшкодування. Дуже важливо якраз для того, щоб ми відновили мир, це відшкодування за ті втрати, які ми понесли. І це не тільки як держава, це в тому числі і як люди, які постраждали від цих масових порушень. Відшкодування шкоди. Далі це питання, воно називається як право на правду. Це третій елемент, право на правду. Ми всі з вами маємо право знати, що відбулося насправді. І отут питання того ж самого колабораціонізму так важливе. Що дійсно відбувалося на окупованих територіях? Хто дійсно колаборант, а хто дійсно намагався вижити або намагався врятувати? Що дійсно відбувалося, наприклад, на лінії фронту? Що дійсно відбувалося з тим чи іншим? Тому що якщо у нас буде питання, які ми не будемо мати чесних відповідей, це потім будуть наші постійні внутрішні дискусії, і вони можуть в будь-який момент перерости в якісь вже конфлікти. Чому? Тому що ми суспільство, яке, на жаль, страждає від війни. Нам все боляче, ми на все тепер реагуємо боляче. І будь-яка тема, якою будуть маніпулювати, може викликати потім купу негативу, з яким дуже важко буде впоратись, враховуючи, що ми всі з вами, навіть тут в Києві, травмовані війною, так чи інакше. Не говорячи про території, які взагалі прямо страждають від постійних обстрілів, страшних злочинів і так далі. Плюс наші військові, які нас захищають. Так само, ми всі травмовані. Тому право на правду – це теж дуже ключовий момент. І це не завжди тільки про те, що про злочинців. Це в тому числі про спротив. Про те, що є громадяни, наприклад, в Криму, які чинять спротив. Про те, що відбувалося там під час 26 лютого і так далі, всі 2014 року. Це все має якраз значення, в першу чергу, для відновлення миру серед нашого суспільства. І четвертий елемент перехідного правосуддя – це про те, щоб зробити все для того, щоб більше не допустити цього. І тут, здебільшого, в контексті України, це якраз всі наші інституційні реформи. Реформа правосуддя, боротьба з корупцією, все інше. Тому що ми знаємо, що, наприклад, та ж сама корупція, вона допомагає тим, що, наприклад, російські агенти можуть легко бути в Верховній Раді, в уряді, де завгодно. Частина цієї проблеми теж пов'язана з корупцією. Тому корупція – це не тільки питання про гроші. Часто корупція – це питання про виживання, в принципі, цієї держави. Тому всі інституційні реформи, які зараз обговорюються в Україні, і частина з них започаткована, вони мають значення для нашого перехідного правосуддя. Чи зможемо ми не тільки подолати наслідки, а ще й вистояти, щоб більше це горя до нас не прийшло? Я дуже вдячна вам за таку розлогу відповідь, але повертаючись до самого визначення, чим саме відрізняється перехідне правосуддя від загального процесу захисту прав і судочинства? В чому його особливість? Одна з особливостей – це масштаб злочинів. Наприклад, та кількість злочинів, яка зараз навіть зареєстрована нашою Генеральною прокуратурою, лише воєнних злочинів, злочинів проти людяності, це там більше 100 тисяч злочинів. І тільки уявіть, як їх взагалі розслідувати. Тобто, якщо ми беремо період до війни, умовно, вам може вистачити 10 слідчих, щоб розслідувати злочини, умовно, в Києві, або Київській області. Прийшла війна, і це сотні злочинів, які скоюються і продовжують скоюватися. Тобто навіть на такому, операційному рівні це зовсім інша ситуація. Масштаб злочинів інший. І тому ви не можете впоратись тою системою, яка, наприклад, була до війни. Це перше. Друге, це, в принципі, і такий юридичний момент навіть підходів. Якщо ми говоримо про звичайну ситуацію, то мова зазвичай не йде про міжнародне гуманітарне право. Можуть бути порушення з боку влади, наприклад, тортури в місцях несвободи. Багато країн мають цю проблему і працюють з нею. Але коли ми говоримо про тортури, які на рівні цілих катівень, коли на рівні цілих сел, цілих міст, наприклад, Маріуполя, і вони скоюються не нашою владою, а загарбниками, російськими загарбниками, які прийшли на нашу територію. Це вже зовсім інший підхід. І тут важливо, що злочини, про які ми зараз говоримо, це воєнні злочини, злочини проти людяності, тобто злочини, які скоюються в період війни. І це, в тому числі, міжнародне законодавство вже інакше це регулює. Це інша відповідальність, це інші підходи до розслідування і так далі. Ще важливий момент, що відрізняє нас від нормального життя. Чи спроможна зараз система, яка, наприклад, досі знаходиться в стані війни, розслідувати це? Навіть суто просто технічно.
коли у нас, наприклад, 1/3 території майже потерпають від постійних обстрілів. Не тільки яка окупована, а ще й та, яка дуже близько до фронту знаходиться. Тобто це все перекладається на іншу частину території. Чи може вони технічно розслідувати це все? Інша проблема. До деяких територій, до більшості, ми не маємо взагалі доступу, щоб розслідувати. Відповідно, стандартні терміни щодо строків розслідування, вони не будуть тут працювати. Території можуть бути окуповані роками. Кримська територія окупована 10 років. Тому оці строки, коли звичайний злочин може розслідуватися, строки давності, як говорять, до 10-15 років, вони тут не спрацює. Тому що ми не знаємо, коли ми отримуємо цю територію, щоб провести там якісне розслідування. Тому, відповідно, якраз і міжнародне гуманітарне право і розслідування саме воєнних злочинів і злочинів проти людей дозволяє зовсім інший термін. І до більшості воєнних злочинів якраз нема цих термінів давності. Можливо, наші слухачі чули про те, що і досі, наприклад, тих нацистських злочинців, які скоювали страшні злочини під час Голодомору, і зараз продовжують переслідувати. Були вироки, були навіть затримання, їх шукали по всьому світу. Деяким з них вже 96 років. Але їх і досі шукають, тому що нема цього терміну давності. Для таких страшних злочинів, як геноцид, наприклад, воєнні злочини, нема цих термінів. Це якраз і відрізняє від нормального життя, коли ми маємо систему, вона спокійно працює, ми прийшли на територію, зафіксували злочин, провели розслідування, винесли вирок. А коли у вас бомблять зранку до ночі, і це роками може продовжуватися, як на Донбасі, у нас нема такої можливості. В цьому відмінність. Тобто там багато є моментів, але здебільшого вони якраз пов'язані з тим, що під час війни ви просто об'єктивно не маєте багатьох можливостей, які у вас є під час мирного життя. Пані Ольго, повертаючись до нашого сьогодення, у 2021 році Кабінет міністрів схвалив проєкт закону про перехідний період. Що зараз з ним? Він був у 2021 році, його надали в комітет тоді для ознайомлення, там були всі відповідні пояснювальні записки і так далі. Але якщо говорити суто юридично, що з ним, то він зараз відкликаний, його відкликали ще в січні 2022 року, ще до початку повномасштабної війни. І, власне, в принципі, зараз як такого цього законопроекту нема, тобто він відкликаний. Він, в принципі, зазнав багато критики, на мій погляд, об'єктивно, тому що, знаєте, це було намагання поєднати все в одному законі і все одразу. Мені здається, деякі речі там були доволі популістичними, більше про те, що треба хоч щось написати. Але поєднати це все, там намагалися поєднати все, починаючи від військових дій, завершуючи питанням реінтеграції. Мені здається, що він і не міг би бути дієвим. Це, навпаки, було б навіть проблемою для нас. Занадто багато є сфер в перехідному правосудді, які поєднати одразу в один закон не вийде. Питання не стільки в тому, щоб написати закон, скільки в тому, щоб мати стратегію. Тому що це не обов'язково написати один єдиний ідеальний закон. Не вийде, тому що у нас багато інших. Десь треба внести просто зміни в Кримінальний кодекс, наприклад. Десь треба, наприклад, доопрацювати, закон про освіту. Десь треба просто прийняти підзаконний акт. І ви не всунете це все в один закон. Але це все має бути прописано в стратегії. Тобто має бути візія, яка стосується перехідного правосуддя. Що саме ми робимо? Які ключові принципи для нас важливі? І під ці вже принципи ми змінюємо діюче законодавство. А не так, що ми намагаємося, ідеальний світ виписати в одному законі. Він не випишеться. Тому що у нас вже є законодавча база, і вона просто потребує змін. Але щоб знати, як її змінити, треба розуміти, на що треба орієнтуватися законодавство. От що наш пріоритет? Відшкодування? Окей. От навіть зараз є проєкт щодо відшкодування шкоди. Міністерство соціальної політики якраз ним займалося. І розумієте, там банально навіть не враховано те, що вже є частина реєстрів щодо шкоди, яку нам завдала Росія. І по Криму. Багато Мін'юст працював з цим. Є окремі реєстри, наприклад, щодо окремих жертв. Наприклад, я працюю в комісії щодо встановлення факту позбавлення волі внаслідок збройної агресії. Тобто у нас вже є реєстр людей, які стали жертвами незаконного позбавлення волі. І, власне, чи точно нам треба придумати щось нове? Чи треба нам подумати, як це все поєднати? І це один як з прикладів, коли у нас немає оцих принципів, куди нам йти, що у нас, яка у нас головна рамка, то і виходить, що у нас будуть з'являтися 28 різних законів, навіть без урахування того, що вже багато що пророблено. Наприклад, коли
Україна позивається в Європейський суд з прав людини проти Росії, це міждержавна скарга. Зрозуміло, що Мін'юст пропрацював питання шкоди, да? Тому що ми маємо потім в Європейському суді заявити, а яку ж компенсацію ми чекаємо від Російської Федерації. І Мін'юст, що це орган, який за це відповідає. Вони готували декілька років нашу позицію. Вони вже перший етап виграли, зараз почалися слухання, які стосуються вже справи по суті. Тобто 10 років Міністерство юстиції готувалося. Тобто вони ж щось робили. Чому тоді, коли хтось інший, як Міністерство соціальної політики, починає писати інший закон, він не враховує те, що було попереду? Тому що у нас немає цієї візії. Мені здається, важливіше не закон написати, а розробити візію, стратегію для всіх державних органів, для наших законодавців, для урядовців, щоб ми розуміли, що для нас головне. Нам що, головне всіх покарати? Чи нам головне все ж таки зберегти наше населення? Далі, як ми підходимо до того, що більша частина злочинів буде все одно розслідуватися нами? Наприклад, як часто українці сприймають міжнародне законодавство? Всі думають, що буде Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, і він всіх посадить. І все буде хорошо, і нарешті буде справедливість. Але Міжнародний кримінальний суд так не працює. Він буде карати і відповідальність, яка може настати, це лише для топів, скажімо так. Це військове керівництво і це політичне керівництво. А те, що коїли, наприклад, солдати там середньої ланки, да, наприклад, в тій самій Бучі або в Ірпіні, не буде Путін за це відповідати. Це будуть окремі солдати, які конкретно скоїли злочин. І це все одно буде лягати на нас, як державу. Ми будемо це розслідувати. І зараз ми це розслідуємо. Тому у нас такі сотні і сотні тисяч цих злочинів, які будуть реєструватися і далі. І не зможе Міжнародний кримінальний суд це розслідувати. І від початку він так був побудований, що не буде цього розслідування. І тут питання, як ми, як держава, справимося з цим всім. Нам все одно треба це все розслідувати. По-перше, щоб притягнути до відповідальності, а по-друге, те, що я говорила, право на правду. Ми маємо знати правду, що відбулося в Бучі, що відбулося в Бородянці, хто скинув цю авіабомбу. Це так само важливо, щоб потім наші діти розуміли, чому не можна, наприклад, слухати російську музику. Тобто, насправді, право на правду інколи вважається не таким не ключовим, да, елементом перехідного правосуддя. Зрозуміло, в першу чергу люди хочуть покарати винних і хочуть отримати відшкодування. І це теж два ключових складника саме перехідного правосуддя. Але коли ми дивимося стратегічно в контексті виживання, продовження життя нашої держави, нас як народу, то якраз право на правду стане ключове. Через 10-20 років прийдуть інші люди, молоді, які не бачили Бородянки. Вони не були в той момент, коли обстрілювався Київ, як ми, наприклад, з вами. Чули це все, і у нас назавжди ця ненависть буде. І ми будемо розуміти, чому нам потрібні бар'єри з росіянами. Але чи будуть відчувати це діти? Ми часто хочемо захистити наших дітей від тривог, від пострілів, і це нормально для батьків. Але вони будуть дорослішати, вони прийдуть до влади. І оце право на правду, що дійсно відбулося в Бородянці, що дійсно відбулося в Ізюмі, що насправді було в Маріуполі, це те, що допоможе нам нормально побудувати майбутнє наших дітей, щоб вони не допустили цієї помилки. Не допустили жодних перемовин з росіянами. Ми не знаємо, коли завершиться війна і хто її буде завершувати. Не факт, що ми з вами будемо в той період, коли буде завершуватися війна. Можливо, це передасться нашим дітям. І вони мають бути ментально готові до того, що не можна з росіянами укладати якихось нам домовленостей, що росіяни завжди брешуть. А як ми це їм скажемо, якщо у нас не буде всієї інформації про злочини росіян? Тому розслідування злочинів – це не лише про відповідальність злочинців. Це те, що прямо ми бачимо, але опосередковано – це та правда, яка нам потрібна. Це та правда, коли нам треба буде говорити, наприклад, що робити з кримчанами. Якщо ми будемо знати тільки одну сторону, наприклад, там є колаборанти, безумовно, вони є. Є багато тих, хто підтримав мій ректор Олександр Глузман. В Ялті одразу перейшов на сторону Росії. Привів нам російських чиновників і розказував, як нам буде хорошо. Він якраз має нести відповідальність за колабораціонізм, тому що він свідомо діяв на користь Росії, приводив чиновників, намагався їм надати посади і так далі. Тут є зрозумілий склад злочину. Але чи точно знає наше суспільство, що є інша сторона, що є студенти, наприклад, мого університету, що є викладачі мого університету, які виходили тоді в 2014 році на спротив, ми організовували акції, нас били і так далі. Чи точно ми знаємо, що є дві сторони людей? Тому що коли ми деокупуємо територію і будемо говорити,
Як нам побудувати відносини з кримчанами? Як нам говорити? Як відновлювати мовлення? Що робити з освітою? Бо постане це питання. Хтось буде кричати, що вони там всі зрадники. Але не всі. І питання в тому, що право на правду – це якраз в першу чергу важливо для нас, як суспільства. Ми маємо знати правду. Наприклад, чому ми публікуємо списки політичних в'язнів? Ми хочемо, щоб люди бачили ці імена, кримсько-татарські імена, українські імена, щоб вони розуміли, що там є люди, які взагалі віддали свою свободу заради того, щоб Україна прийшла туди швидше. Тому що важливо. Але так само ви на нашому сайті знайдете і імена тих, які причетні до переслідувань. Ви зайдете на нашу базу, і у нас в базі як ті, хто стали постраждалими, як і ті, хто переслідують. Оце важливо. Ми маємо знати і те, і інше. Тому що коли це просто статистика, знаєте, там є 200 кримчан, наприклад, або 180, які зараз за ґратами. Цього недостатньо. Треба розказати історію. Треба розказати історію конкретно кримсько-татарської родини, в якій вже 3, наприклад, чоловіків за ґратами. Що це переслідування цієї родини просто поколіннями. Або що це історія Галини Довгополої, українки, якій на той момент вже було більше 60 років і 12 років позбавлення волі. Чи виживе вона? Чи зможе вона взагалі дожити до кінця цього страшного терміну? І мені здається, через ці імена і історії ми маємо говорити, щоб потім тут було зрозуміло, чому у нас є якраз оце перехідне правосуддя, чому ми розбираємось з кожним кейсом окремо, а не всіх саджаємо за те, що у них лише є, наприклад, російські паспорти. Я тут мушу нагадати, що у лютому 2023 року ми втратили наших 2 співгромадян-політв'язнів – це Костянтин Ширінг і Джеміль Гафаров. Вони загинули від несвоєчасного надання медичної допомоги та нелюдських умов утримання. Пані Ольго, в мене невеличке уточнення. Коли ви говорили про ось ту візію, хто має її розробляти і чия це відповідальність? Це гарне питання. В принципі, дійсно, хто у нас може за це відповідати. У нас частково вже на себе це, в принципі, взяв роль президент України. У нас є стратегія деокупації і реінтеграції Криму, яку якраз ухвалив президент. Ось, яка дала такі засадничі якісь орієнтири щодо Криму. Ось, тому, в принципі, президент вже це робить. І представництво президента Автономної Республіки Крим, вони є дуже активними щодо якраз формування цієї візії. І це логічно, що президент може таку візію напрацювати. Єдине, що це точно має бути комплексне бачення, де залучені всі інші актори, всі, хто мають відношення до цього. Тобто важливо тут почути всі міністерства, важливо почути і Верховну Раду і так далі. Іншим, мені здається, важливим моментом, коли ми переходимо до більш таких законодавчих вже моментів, щоб цю стратегію, наприклад, потім імплементувати. Отут, мені здається, саме Верховна Рада може бути ключовим майданчиком для обговорення. І тому я, наприклад, зовсім не підтримую те, що зараз відбувається в Верховній Раді, її закритість через воєнний стан. Так, ми розуміємо, що є безпекові речі, але, наприклад, от зараз нарешті повернулися ті ж самі списки депутатів, наприклад, на сайт, хоча до цього їх не було. Зрозуміло, що Росія і так знає всіх наших депутатів, і тому нема сенсу в цьому. Інший момент, що у нас зараз нема цих звичайних інструментів, як, наприклад, комітетські слухання, щоб громадянське суспільство брало в них участь, тому що воєнний стан, ми не можемо ходити до комітетів і так далі, але ми можемо робити це онлайн. Давайте повернемо це в онлайн. Як тільки народний депутат втрачає зв'язок з своїми виборцями, з реальним суспільством, то він вже не депутат, на мою думку. Він не може відображати наші інтереси. Тим паче, коли депутат ухвалює закони, які пов'язані з окупованими територіями, де нас і так нема. Ви ще й не маєте зв'язку з організаціями, які займаються окупованими територіями. Як ви можете ухвалити рішення, якщо ви на то і виборці? Тому, мені здається, дуже важливо повернути всі ці механізми, хоча б в онлайн-режимі, і дати можливість, щоб депутати мали і були зобов'язані якраз повернутися до цих нормальних інструментів. Вони безпечні. Це не про те, що ми будемо збиратися 100 людей в одному місці. Ми можемо це робити онлайн, і це безпечно. Тому якраз Верховна Рада – це важливий майданчик для дискусії, які потім мають перерости в законодавчі вже ініціативи. Тому тут важливо. І, безумовно, дуже важливо. Бачите, я не можу вам сказати, що тільки хтось один має за це відповідати. Президент, як все ж таки ключова особа, він цю візію напрацьовує і представляє. Але він має працювати з парламентом, я сказала, що тут важливо, і уряд. Що, мені здається, важливо з урядом? Щоб уряд ставав в тому числі і експертними центрами.
напрацювання цієї політики. Да? Вони мають бути не просто там виконавцями. Вони мають досвід, вони працюють на містах. Дуже часто вони мають регіональну систему. Тобто вони мають цю інформацію з різних міст. І якщо ми будемо будувати уряд як такий, знаєте, аналітичний центр, який, виконуючи свої обов'язки, ще і узагальнює практику, аналізує її, а не просто виконує якийсь закон, то тоді ми точно будемо мати такий дуже ефективний підхід. Тому уряд як аналітичний центр, парламент як дискусія і президент як ключова особа, яка може донести цю візію, да, і відповідати за неї. Якщо ці всі компоненти поєднати, тоді це точно буде ефективно. Пані Ольго, хочу трохи з вами поговорити про міжнародний досвід, зокрема про геноцид в Руанді і розслідування злочинів, що були скоєні там. Коли я готувався до ефіру, то дізнався, що в Руанді одним з дієвих елементів перехідного правосуддя були суди Гачача, що здійснювали свою діяльність з 2001 по 2012 роки та, використовуючи місцеві традиції правосуддя, сприяли подоланню розділення народів хуту та тутсі, а також їх примиренню. От в чому була особливість цих судів і чи може бути у нас застосований цей досвід? Справа в тому, що перехідне правосуддя, да, воно дійсно має шукати якісь такі найбільш оптимальні речі, які дійсно допоможуть об'єднати людей. Ми знаємо, що тут ці хути, да, у них був конфлікт, причому це не перший конфлікт. До цього був інший конфлікт, коли навпаки одні вбивали інших. Потім якраз тоді не було жодного покарання, жодної оцінки того, що відбулося, і через декілька років це повернулося вже у вигляді того геноциду, про який ми знаємо на рівні Руанди, тому що тоді був створений трибунал і так далі. Тут що важливо, що був окремо трибунал по Руанді, міжнародний, і окремо був якраз оцей місцевий вимір правосуддя і розслідування, про яке ви сказали. Тому це був комплекс. Була і міжнародна, певна, да, візія роботи, і була місцева. І частково це відбувається і в Україні, тому що, як я говорила, все одно частина злочинів, яку буде розслідувати Міжнародний кримінальний суд, і вже розслідує Офіс прокурора, це дуже маленька частка. Більшість цих злочинів ляже на нас. І Україна зараз вже розслідує, да, ці злочини. Тому, в принципі, ми маємо вже частково цю модель, коли частина, да, злочинів іде в різні міжнародні інституції, а більшість цих злочинів, да, такого особливо середнього рівня, воно залишається в Україні і лягає на нашу національну систему. Але наша національна система вже прекрасно розуміє, що вона з цим не впорається. І зараз у нас є декілька різних міжнародних груп і таких, знаєте, ініціатив на рівні, в першу чергу, Офісу Генерального прокурора, де вони шукають якраз оці можливості поєднати наші спроможності і все ж таки міжнародні. Я вивчала також досвід в Сараєво, де ми з колегами їздили до Сараєва, якраз теж вивчали, як у них це було. У них теж були такі гібридні суди. У них, наприклад, був такий підхід, що у них це була така колегія суддів, яка розглядала воєнні злочини. Там, наприклад, один суддя, він був міжнародний, тобто іноземець. Ось, а двоє суддів були місцеві, локальні судді, тобто безпосередньо, да, з цієї якби громади. І вони розслідували отак от спільно. Тобто, як бачите, є різні моделі. Так само і для України треба буде знайти якусь оптимальну модель, яку ми зможемо тут застосувати. Не вийде так, що ми повністю можемо взяти досвід Руанди. Тому що в Руанді це був геноцид, який пов'язаний, да, з двома, наприклад, народами, і там дуже давнішній цей етнічний конфлікт. Конфлікт з Росією, він іншого характеру, да, і це не просто там два народи, які між собою. І тут треба розуміти, що у нас ще є дуже такий серйозний політичний рівень, да, на рівні того, що Росія також хоче знищити нас і як державу, тобто як народ, і як взагалі, щоб не було цієї державності. Плюс Росія та вже задіяна до інших конфліктів, тобто злочин агресії проти України, він набагато ширший, тому що ми знаємо, що є і те, що Росія робила в інших, да, конфліктах. Тому мені здається, що ми не зможемо взяти просто якусь модель, яка була в Руанді, або те, що було по колишній Югославії, застосувати. Ми маємо пройти свій шлях і знайти те, що буде оптимально для нас. І ще що важливо. Це, наприклад, геноцид в Руанді був в 96-му, да, році. І потім ці суди, які працювали там 2001 і далі. Зараз ми говоримо про 2023-2024. В тому числі технології вже зовсім інші. Тобто не вийде взяти ту ж саму модель, тому що навіть технологічно вже інші засоби розслідування, наприклад. Зараз велика, наприклад, кількість розслідувань, які у нас є, вони завдяки і разом в співпраці з міжнародними журналістами, які мають доступ
в силу своєї роботи до деяких територій, мають серйозне свідчення і передаються в тому числі для України або для міжнародних судів. Тобто ми маємо якийсь свій особливий досвід, який все одно буде нашим унікальним. І, скоріш за все, якраз те, що Україна зараз може стати якраз тим лідом, завдяки якому можна буде, в принципі, спробувати подолати оцю кризу міжнародних організацій. Бо ми бачимо, що багато інституцій ООН не спроможні, багато інших організацій не змогли нічого зробити. І, можливо, Україна зможе якраз запустити ці процеси реформування. Я маю на увазі приклад України, і тут нам важливо бути ефективними. І в контексті геноциду мені здається, що ми можемо стати ще лідами іншого процесу. Окрім злочину геноциду, є інший міжнародний злочин – це заклики до геноциду. Якраз по Руанді заклики до геноциду, вони розглядалися в контексті самого злочину геноциду. Але те, що зараз відбувається з Україною, і та кількість закликів, і взагалі формування через цю пропаганду ненависті до нас, яка призвела до реальної війни, тому що це ж війна не Путіна, це війна росіян, вони ж реально хочуть нас вбивати. І не можна перекладати всю відповідальність на Путіна. Це важливо, що росіяни теж хочуть воювати і йдуть. І отут якраз заклики до геноциду, до скоєння воєнних злочинів, це теж може бути окремою справою, яку, мені здається, принципово важливо розслідувати і притягнути пропагандистів до відповідальності. Тому що, пам'ятаєте, ми з вами говорили, що є четвертий ключовий момент – це недопущення цього в майбутньому, в тому числі конфлікту. І якраз пропагандисти, технології, які вони зараз мають, вони прекрасно працюють і в інших регіонах. Це можуть бути і Сполучені Штати Америки, це може бути і сектор Гази. Технології одні й ті ж самі. І вони працюють в різних конфліктах. І тому, якщо зараз ми не знайдемо механізм, як притягнути до відповідальності пропагандистів, то це точно буде повторюватися. Тому що Росія доказала, що ці технології працюють. І, відповідно, всі інші диктатори, тирани або сама ж Росія може їх далі використовувати. І пропагандисти, особливо ті, які конкретно закликають до геноциду, до скоєння воєнних злочинів, як, наприклад, був заклик ранку про те, що в Україні треба бомбити всі вокзали, після обіду атака на Краматорськ. По вокзалу, по цивільному. 61 людина загибла разом з дітьми. Але цьому передували заклики російських пропагандистів. Це прямий зв'язок, як це працює. І тому мені здається, що якщо ми говоримо про трибунали, відповідальність і особливості по Україні, оцей якраз кейс по російським пропагандистам може бути одним з таких, важливих для формування майбутніх підходів. І це може дійсно допомогти зупинити деякі конфлікти, коли ми превентивно зможемо оцю діяльність пропагандистів зупинити. Я хочу дати трохи подробиць. Ви говорили, зокрема, про радіо «Тисячі холмів», і я розумію, що ті пропагандисти, працівники окупаційних ЗМІ мають понести відповідальність за свою діяльність, бо те, що ми бачимо і спостерігаємо, це, зокрема, їх вплив на формування негативного сприйняття України як держави та суспільства, формування негативного і упередженого ставлення, наприклад, до представників корінного народу кримських татар. Пані Ольго, наступне моє питання якраз стосується корінних народів в контексті перехідного правосуддя і захисту прав корінних народів. В згаданому законопроєкті я про це нічого не знайшов і розумію, що коли ми говоримо про правосуддя в контексті корінних народів, то говоримо не лише про триваючий збройний конфлікт, а й з урахуванням подій минулого, тому що порушення прав корінних народів, зокрема кримських татар, почалися як мінімум з початку першої окупації Кримського півострова Російською імперією у 1783 році. Тут не можна не згадати про депортацію кримських татар радянською владою у травні 1944 року, про переслідування кримчаків та караїмів нацистським окупаційним режимом. Чи ці аспекти враховані, чи має Україна зобов'язання врахувати це у перехідному правосудді, беручи до уваги, що вже є закон про корінні народи? Так, я якраз з нього і хотіла почати, що перше, що добре, що Україна вже зробила певні кроки на захист кримськотатарського народу і корінних народів України в цілому. Тому що, безумовно, ми не можемо говорити про Крим, про реінтеграцію, про питання відновлення української влади без врахування того, що у нас там є корінні народи. Більш того, ми знаємо, наприклад, що приклад кримськотатарського народу ще приклад спротиву, тому що якраз частина і більша частина кримських татар, які зараз переслідуються, саме за це, за їхню позицію, за захист України, за спротив окупації і так далі. Тому, безумовно, Україна має це врахувати. Є ще один важливий елемент – це питання культурної спадщини. І Росія намагається знищити культурну спадщину ще й кримських татар. І ми бачили це, наприклад, і палацу в Бахчисараї, і багато інших
інших прикладів. Вони окремо знищують все, що стосується української культури, і окремо вони і свідомо точно працюють для того, щоб знищити кримсько-татарську культуру. Тому це все має бути враховано. Окрім того, що у нас є закон про корінні народи, мені здається, дуже позитивним є те, що ми юридично теж сформували певну вже базу. В 22-му році, в травні, до Міжнародного кримінального суду через Генеральну прокуратуру України було спрямовано подання. І наша організація, Кримська правозахисна група, брала участь в підготовці цього подання разом з прокуратурою Автономної Республіки Крим, організація Трус Ханс, там ще було, і ще декілька колег, які працювали над цим. Ми доводили злочин, саме злочин проти людяності щодо представників кримсько-татарського народу як окремої групи. Якраз формували чітку юридичну позицію. Власне, наша організація в той момент, ми, незважаючи на те, що вже почалося повномасштабне вторгнення, ми все одно довели це до кінця. І, наприклад, моя організація, ми відповідали за те, що ми збирали докази цілеспрямованої політики переслідування. І, як приклад, Олександр Сідов, мій колега, який зараз в Збройних силах України, він працював над тим, що довів через адміністративні справи, що, наприклад, переслідування кримських татар в Криму за адмінками по свободі зібрань є конкретно дискримінаційною практикою. Тобто він просто брав і співставляв рішення щодо кримсько-татарських прізвищ і рішення щодо інших прізвищ. І, наприклад, якщо це кримсько-татарське прізвище, то, в принципі, завжди це було точно покарання. Більшість інших, наприклад, якщо це не кримсько-татарські прізвища, то там здебільшого могли, в принципі, закрити справу або мінімально давати покарання. То, що стосується кримських татар, завжди максимально було покарання. І майже не було жодних тоді, на той момент, рішень, щоб закрити цю адміністративну справу, незважаючи на те, що там були абсолютно абсурдні справи, де не було жодного підґрунтя навіть з точки зору російського законодавства. І тоді якраз ми доводили через цю адміністративну систему переслідувань, що це є і саме дискримінацію, спрямованою саме проти кримсько-татарського народу. І мені здається, оце один з важливих кроків, коли ми на юридичному міжнародному рівні доводимо, що це теж окремий злочин. І в комплексі з тим, що ми намагаємося відновити історичне питання щодо 44-го року. Мені здається, це теж дуже важливо говорити про те і давати оцінку тому злочину 44-го року. Тому що, в принципі, як ми до цього з вами говорили, будь-яке, в принципі, зло, будь-який злочин, який не має оцінки, який не має притягнення до відповідальності, він завжди повториться. Тому я думаю, що тут добре, що це зроблено, але однозначно, мені здається, політика реінтеграції має точно базуватися і включати якраз питання корінних народів. І тут, мені здається, дуже важливими є якраз зараз дискусії, спільні дискусії, де шукати оце якраз порозуміння, спільні підходи, і воно має зараз тривати, а не після того, як Крим буде деокупований. Є також питання, яке стосується і захисту кримсько-татарської мови тут, теж це зроблено. Тому я думаю, що Україна вже зробила певні кроки, але наскільки я розумію, з точки зору наших колег, і в тому числі Меджлісу кримсько-татарського народу, то ще не всі кроки, які має зробити Україна, були зроблені. Але однозначно це питання, яке має бути в пріоритеті, коли ми говоримо особливо про питання реінтеграції і відновлення української влади там в Криму. Дякую вам дуже, пані Ольго, за цю розмову, за змістовні і важливі роз'яснення про перехідне правосуддя. Нагадаю, що з нами була Ольга Скрипник, голова правління Кримської правозахисної групи. Цей контент створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю ДВ Academy, програми «Медіафіт» для Сходу і Півдня України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.